При переводі стрілок вперед доведеться прокидатися на годину раніше. Ця думка надає спокою студентці Катерині, бо дівчина не тільки навчається, а й працює. Тому перехід на літній час здається їй непросто. Мій організм, він дуже тяжело піддається цьому. Мені треба за кілька днів ложитися вовремя, ложитися дуже рано, і це дійсно дуже сильно впливає на мій графік. Аби легко перейти на літній час, психологи радять лягати спати на 15-20 хвилин раніше, ніж зазвичай. Ритм сну планувати, а перед тим, як обняти подушку, дотримуватися певних правил. Желательно за 3 часа до сна не смотреть никакие новостные каналы, отложить гаджеты, не смотреть какие-нибудь душещипательные фильмы или что-то, что будоражит нашу психику или будоражит наши эмоции. Не останню роль у подоланні сезонного стресу відіграє і харчування. Щоб перевід стрілок будильника не дався в знаки, дієтологи рекомендують налягати на молоко, яйця та рибу. Якщо риба дорога, ми заміняємо білим м'ясом птиці, тобто це куриця або індійка, із фруктів банани, вишні, вишньовий сок. На годину вперед годинники переведуть з 28 на 29 березня. Так склалося, що цьогоріч це співпадає із загальнонаціональним карантином. Тож люди м'яко перейдуть на літній час, а деякі навіть цього не відчують, вважають медики. Наталя Москаленко, Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».